Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Минулої доби військові РФ вдарили ракетою по Запоріжжю. Зруйновано новий термінал Запорізького міжнародного аеропорту. Також виникла пожежа на відкритій території. Горіла суха трава на площі 800 квадратних метрів. По області ворог бив з артилерії та авіації. Загалом росіяни спрямували понад 150 безпілотників по прифронтових населених пунктах. Впродовж доби окупанти 412 разів ударили по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували 8 населених пунктів. 226 артобстрілів завдано по території Гуляйполя, Малої Токмачки, Новоандріївки, Роботиного, Левадного, Малинівки та П'ятихаток. Водночас бійці підрозділу ударних БПЛА бригади «Карадаг» знищують ворожі позиції та окопні укриття окупантів на Запорізькому напрямку. На чуже пускає слино. А на тимчасово окупованій території Запорізької області ворожа влада розробила процедуру вилучення майна у людей, які покинули свої домівки після захоплення міста сіл росіянами. Таким чином, усім, хто не переоформить право на власність за російськими законами, окупанти націоналізують житло та передадуть у власність прибічникам путінського режиму, повідомляють у Центрі національного спротиву.